що я не можу зробити. До речі, знову ж таки, це вони втручалися, тримали руку на пульсі, що роблять правоохоронні органи. Це їх парафія, вони повинні робити свою справу. Я не буду дзвонити чи і цікавитись, і не мають цього законного права втручатися в слідство, таємництво слідства. От вони втручалися завтра, вони знали краще, ніж слідчі, що роблять. Я, в принципі, знаю, що міським головою Олексієм Каспруком була ініційована перевірка. Думаю, що правоохоронні органи стисні терміни і проведуть, і нам розвідують. А чи посприяти знацьому вирішенню, що через казначейство краще швидше? Ну, до речі, ми ж тут третій раз повторюємо, Олексій Павлович ближчим часом прийде в Київ. І, в принципі, в мене буде нагода домовитись і в щільному графіку. Мої колеги, бувши по парламенту, члена фракції «Батьківщини» пані Слюз, що вона знайшла 5-10 хвилин, вислухали, і вони змогли, принаймні, відповідно до чинного законодавства, знайти методи, як вирішити це питання. Але впевнений, що фірма, яка заявляла, що вона все зробить сама і достатньо, вона фінансово потужна, тут трохи цю інформацію якось ісказіли, скажімо так. І, до речі, вона ще претендує на деякі об'єкти по Чернівецькій області також. Для мене це дивно. Що буде